Зазвичай цю делікатну тему не прийнято обговорювати у новинах. Але сьогодні, 19 листопада, у всьому світі відзначається одне з найоригінальніших свят – День вбиральні. Тож наші журналісти вирішили дослідити тему громадських туалетів. Що з цього вийшло, побачите далі. Кременчужани скаржаться, у Кременчуці майже не залишилось громадських туалетів. От ми пройшли від площі, грубо говоря, то ні одного туалету немає. Ой, взагалі немає. Вообще, и выйдешь в парк, некуда погулять вообще. Негде в туалет сходить. Мало. Вот это один я знаю. Возле рынка и все. И в центре, а с детками вот гуляют мамочки и все кормящие. Желательно, конечно, еще где-то установить. Конечно, недостаточно. Ну, оно же видно, наверное, же и вы смотрите, что не дай бог кому-то припече, то кто знает, куда и бігти. В університеті, тут и недалечко є. Біля ЖД зала, там біля автозала, бич, не знаю. Звісно, желательно, щоб були туалети. Звісно, проблема це, да. Щоб справити нужду, містянам доводиться або ж терпіти, або ж проситись, щоб пустили у кафе чи до іншого громадського місця. Вон експрес, кафе, їх ж тут багато. Ну, можна знайти вихід. Дуже багато цих кафешок можна сходити. Я працюю в салоні, як нам дуже часто приходять в салон і кажуть, можна ли використовуватися туалетом. В центрі міста є лише один громадський туалет на вулиці Карла Маркса. Втім, він приватний, тому за вхід доведеться сплатити 2 гривні. За словами касира вбиральні, люди раді й цьому, адже громадських туалетів катастрофічно бракує. Віком, ринок, все, більше туалетів немає. Ну, автовокзал і ЖД вокзал. На от такий город, це що? З водоканала їдуть ко мені в туалет. В поліклініки закривають туалет, бігуть, больні сюди. Вот люди идут на прием к врачу. Говорят, санитарки закрыли туалет, чтобы не убирать. И люди бегут платно сюда в туалет. Хотя 2 гривны – это сейчас приемлемая цена для таких цен, как сейчас. Вот отопление у нас, вода, свет, вы же сами понимаете. Что 2 гривны – это, ну, говорят, что это нормально. У Придніпровському парку часто відпочивають батьки з дітьми. Городяни обурені тим, що на тій території також немає туалету. Відзначають, колись тут була громадська вбиральня, втім наразі вона зачинена. Цього літа були встановлені біотуалети, тепер же і їх немає. Многі можуть справити нужду от за атракціонами. Це не сильно є добре, ми тут з дітьми гуляємо, не сильно хочеться і запах, і все. Тому я вважаю, що руководство міста повинно ставити туалети. Кременчужани вкотре наголошують, міська влада повинна звернути увагу на цю проблему і зробити певні кроки, аби ситуація змінилась на краще. Руководство міста має звертати на все. Коли ми живемо у себе вдома, ми ж на все увагу звертаємо. Ну, це просто великий дім, міст.